ми прикривали групу саперів, коли здійснювали закріплення. І получилась така ситуація, що заліз в тил, почав нам кричати: «Е, браття, помогіте, я 300, нужна помощь». Прикордонники із загону «Сталевий кордон» гвардії наступу розповідають, як під час зачистки звільненої Кліщівки до них в полон потрапив боєць із батальйону «Ахмат». Він спочатку прикидався звичайним в'язним. Після детального спілкування з ним і переписки в телефоні було зрозуміло, що це є кадровий сержант, розвідник в спецпризначенні «Ахмат». Їх відправляли з Бахмута в населений пункт Кліщіївка, казали, просто треба посидіти в підвальчиках, поночувати, пожити, там нікого нету, все тихо, спокійно.